О, все файно. Тут зараз буде битка. Вже майчитава. З цих двох послідніх на них треба фокусувати. Попробуємо зась так само. Раз спрячемо і далі вискочимо. Мені здається, це дуже ефективна стратегія. Всього очмілити. Всього убити. Файно. Сліпак читаво б'є, просто ж не попадать. Це сильний з кучошем. Ну він такий. Ним теж можеш бавити і на другій позиції має атакуючим і має на защиту. У нього є пес. Пес атакує і годен чинити такі рваті рани, аби ворог кров'ю встікав. І тут нам то смисла немає, бо ми б'ємося проти скелетів, а в скелетів не є крові, та все не фунгує. Або у нього є прийом, який від стреса захищать, та й він годен сам себе лічити. Уже по тому, кіт його має прокачати, та є у нього ще інтересні прийоми, наприклад, учмілялка. Ось теж він бітов, таку невелику годину учмілити декого. У мене того раз не є. Та раз буду ним так бавити, ось буду атакувати сим, а далися лічити. О, є в нього ще прикривалка. Ось він годин гиби собою закрити союзного героя. Декого з цих. Так, раз ходимо сил. Калапушков. Лунге. Промахнувся. 2 ходом на СС стратив. Буркуш уже такий здох. Тудися буде Буркуш. А, я його не можу в процесовий боя переіменувати. Ну, не бай. Бо це буде Буркуш. Все, я ся дорадив, це буде Буркуш. Так. Треба його маленько полічити. Ей, бо я кританув! Сила. Добрі. Так. Не будемо тепер все зась. Вержимо в нього ножом. І ой. Маленько заболіло. Доста читава команда. Мені ся любить сяк. Мені ся видить, вони будуть ефективно. Треба, правда, 2 ходи калапошці, бо на свою комбінацію провернула, або доста ефективно, так мені ся видить. Так, де йдемо? А, нам треба 90% комнату бити. Це не фігля. Буркуш му підходить, ну. Це буде Буркуш. Так, тут по пути має бути ще й набитка. Так і є. Так все і чекало. Треба нам світла. Треба нам світла срочно. Всі вже 48 стреса. У мене із цієї команди понижати стрес годин лише цей спес. А цю пісню свою. -2.
Не дуже ефективно. Тарас, ліпше будемо ся бити. Буркуш. А цяко то буде тяжко. Flashing Daggers. Читаво. І це сильний персонаж. У неї, правда, дуже маленько здоров'я, айбо берує. Ну, то, що сись не попада, то нормально. Він по через раз буде бити, або буде файно бити. А псове, направду, тяжко. Мало в нього здоров'я щось. Усього 35, а всього лише 21. При тому, ось і це, гиби, ну. Ну, вони не іного класа. Ну, іного уровня тепер. Полічитися це ударити. Ударити. Ну, діб'єжо. Добре. Нам бися треба полічити усім. Всяк не піло. Ага, вона і не гонного тепер вдарити. Ну, та прячься. У неї не є ніного прийому, котрий би бив перву позицію до лиш АЦС вискакування. Лунге. Та мусить її раз спрятати на задав, бо вона могла перву позицію вдарити. Сисигінь дістав по голові доста читаво за сисю партію. Це годиться полічити? Маленько. Judgment. Сись умре? Добрі. Все. Лунге. Всього маленько покришили, та й бурку, що ви дали. Буркуш.